Вітаю, продовжуємо наш брифінг. Ми в медіа-центрі України, з вами Наталя Стереправо. І з нами на зв'язку Володимир Труш, голова Тернопільської обласної військової адміністрації. Вітаю. Перше питання. Яка зараз ситуація і що відомо про наслідки ракетних обстрілів на Тернопільщині, зокрема у Чорткові? Доброго дня, студія. Доброго дня, Наталя. Ситуація, в принципі, як і під час ракетних обстрілів, вона в області є завжди однією. У нас війна в Україні, тобто до цього не можна відноситися несерйозно. Після суботи, після подій суботи, коли прилетіли 4 ракети в місто Чортків, в жилий масив, звичайно, люди більше стали серйозніше відноситись до сигналів повітряної тривоги. Ну і ця проблема, навіть я не можу назвати це проблема, це горе, яке сталося, воно не може обійти кожну людину, жителя Тернопільської області. В результаті обстрілів було поранено 23 людини, серед них одна дівчинка 12 років. Символічно вона переїхала з Харкова, ховаючись від війни, на самій одній з найбезпечних територій України, на нашій області. Ми завжди рахували себе тиловою, безпечною областю. І тут попасти в Чорткові під ракетний удар, ну це точно було неприпустимо, ніхто не міг про це навіть подумати. Здоров'ям дівчинки все нормально, їй надали допомогу медичну, було, звичайно, там і втручання хірургічні, але вона зараз перебуває вдома, все добре. В лікарнях залишається 8 людей ще станом на сьогоднішній ранок, яким надають медичну допомогу. Решта люди перебувають в своїх домівках, якщо це можна назвати своїми домівками, тому що, як правило, зараз велика кількість сімей, а це 37 загальної кількості квартир, будівель, вони не придатні для житла, тому люди десь перебувають в родичів своїх, або ми надали місце розташування в гуртожитку для тих, хто не має де зараз мати місце перебування. Як ви оцінюєте стан будівель, збитки завдані через обстріли, і коли плануєте відновлювати інфраструктуру? Дивіться, на сьогоднішній день працює комісія органу місцевого самоврядування, до якої входять і експерти, і працівники також військової адміністрації, управління житлового господарства. І проводяться всі роботи зараз по визначенню збитків. Неможливо це зробити було за один день, адже працювала слідча оперативна група на місці події. Це зайняло час, близько доби документувалися всі факти, адже ми розцінюємо це як злочин проти людства, проти цивільного населення, де пострадало воно. І тому комісія десь до кінця тижня повинна вийти на цифру визначення збитків. Попередньо звернулося близько 400 сімей майже за відшкодуванням збитків. Обійшли вже 37 квартир, будинків жилих, 11 об'єктів підприємницької діяльності, комерційних структур, де постраждали вони. Ну, такі мінімальні втрати, які були, це вибиті вікна, вибиті шибки, тобто міжкімнатні двері, двері, то це буде швидко відреставровано, відреконструйовано, це буде зроблено. За допомогою органу місцевого самоврядування також ми з обласного резервного фонду виділяємо суму на Чортківську громаду, де відповідно буде за рахунок цих коштів буде відновлюватися все можливе, що можна відновити. Звичайно, з тими спорудами, які зараз практично майже повний тотал, ми розуміємо, що цей процес надовго затягнеться. Ми включаємось в роботу і зараз першочергово, що було зроблено, це де можливо вклеїти клеєнкою вікна, вони були заклеєні, де можливо швидко замовити, поміняти склопакети, вони замовляються, робляться. І оці роботи будуть тривати як мінімум ще до кінця тижня, це документування, а на наступний тиждень вже повинні бути перші кроки по відновленню. Як працюють в області гуманітарні штаби, зокрема, чи надаєте допомогу переселенцям і чи область готова досі допомагати їм? Знаєте, від початку війни ми завжди себе позиціонували, і в принципі, воно десь так є на сьогоднішній день, ми є тиловою, безпечний тил. Ми так назвали, що Тернопільщина – безпечний тил. Надійний тил, давайте так, надійний тил. І одним з областей сусідів з перших днів війни було визначено для нас, це Харківщина. Ми прийняли рішення, що ми зможемо допомагати Харківщині. Практично з 24 лютого для Харківщини було передано більше 400 тисяч продуктових наборів,
які формувалися як і за державні кошти, так і за волонтерські, скажімо, якісь були варіанти, і це благодійні фонди допомагали. Це не тільки продукти харчування, це були і матеріальні цінності, і одежа, і інші засоби, які потрібні, і гігієни. Також ми забуваємо про внутрішньопереміщених осіб, які перебувають в області. В нас на сьогоднішній день є приблизно 84 тисячі людей, які втратили можливість проживати в своїх домівках, в своїх регіонах, і вони перебувають на Тернопільщині. Звичайно, їм надається допомога. Це в більшості безкоштовне проживання, як правило. Це харчування. До цього дня ми ще проводимо харчування внутрішньопереміщених осіб. Також ми забезпечуємо їх роботою. Примітно, що близько 200 людей зараз знайшли роботу на Тернопільщині і працюють. Це і сприяння дітей в садочки, адже з 86 тисяч, які зараз перебувають практично в області, 40 тисяч – це діти. І ми розуміємо, що в першу чергу для них це і сприяння в здачі ЗНО, яке б воно не було в цьому році спрощене, але все рівно це потребує. У нас тільки на 16 тисяч дітей збільшилася кількість дітей, які будуть здавати ЗНО. Ну, робота насправді проводиться кожного дня, і навіть 24 нон-стоп ми не зупиняємось по цьому. Ці люди, які звертаються до нас внутрішньо переміщені, їм надається допомога. Неважливо, чи це матеріальна, чи підтримка просто, чи вирішення глобальних питань по життєзабезпеченню, вони всі працюємо. Але бачимо в цьому часі, що зараз практично область мала найбільше 106 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Зараз ми маємо 80, ну, варіюється цифра 84 до 86 тисяч, тобто майже 20 тисяч вже виїхало. Це пов'язано з тим, що Харківщина почала приймати своїх людей, Київщина, і люди почали виїжджати. Проте є вже на сьогоднішній день задокументовано 480 сімей, які вже не мають куди повернутися, тому що їхнє житло зруйноване, повний тотал, і вони будуть перебувати тут. Ми розуміємо, що це довгий процес на довгу перспективу. Для них ми зараз намагаємось облаштувати в наших комунальних закладах гуртожитки довгого проживання, це з санвузлами, зі всіма необхідними речами для нормального проживання. Тобто зараз ця робота теж ведеться. Пане Володимире, як відбувалась посівна в області в умовах війни? Які ваші прогнози на врожайність, яким буде врожай, і що про це говорять фермери? Ну, з перших днів війни практично так сталося, що лютий місяць, це якраз лютий, березень, такі місяці, коли наші аграрії, а ми є аграрною областю, ми завжди себе позиціонуємо, що основне це є аграрії на Тернопільщині. Ми включилися в роботу. Чому? Це було забезпечення пальним для посівної, а ми знаємо, як це було складно на початку, ми це питання вирішили. І засіяла область більше 115% того, що було заплановано. Тобто ми навіть більше засіяли, ніж прогнозували. Звичайно, сама структура посівної змінилася, тому що десь більше було засіяно соняшнику, більше було інших культур засіяно. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день на півдні це буде надзвичайно складно робити, а то подеколи і неможливо. Тому наші аграрії десь переформатувались дуже швидко і змінилися змінами, тобто змінили культури, які були висіяні в області. Засіяли ми практично все, посівна відбулася, це вже факт доконаний. Тепер ми працюємо над тим, щоб вже збирати урожай. Тобто цей процес теж підготовка зараз, де це і пальне, це і обладнання, це і техніка. Чому? Тому що для аграріїв одним з питань на сьогоднішній день це є звичайно сільськогосподарська техніка. Це грузові вантажні автомобілі, які, на жаль, деколи і використовуються для того, щоб мобілізаційні завдання виконувати, забираються в наші збройні сили. Але аграрії з дорозумінням цього ставляться і практично завозять нову техніку для того, щоб мати можливість зібрати урожай. Є питання на сьогоднішній день, дійсно воно критичне, що аграрії не відвантажили в повній мірі свого зерна, яке знаходиться на їхніх елеваторах. Це є дійсно проблемою, яка зараз вирішується на самому вищому рівні в Україні, і не тільки, а в світі. Адже ми були практично орієнтовані на експорт зернових культур, і це було десь процентів 80% від загального обсягу врожаю ми експортували. Ну, включається зараз теж аграрії в роботу, хто може ставити, переробні заводи ставить. Ми цим самим і формуємо добавлену вартість для бюджетів наших
Тому це є питання, та відвантаження зернових культур, які не могли, тому що порти закриті, це є проблема глобальна, практично, я можу сказати, що це світова проблема на сьогоднішній. Дякую. З нами на зв'язку був Володимир Труш, начальник Тернопільської обласної військової адміністрації. На сьогодні це все. Стежте за нашими анонсами на ресурсах медіа-центру «Україна» і тримаємось разом, бо ми стали ще на один день ближчими до нашої перемоги.